Об'єднуватися завжди є заради чого, тому що 100 років тому, трошки більше, 101 рік тому, через те, що були от такі внутрішні розбіжності, національно-визвольні змагання 1917-21 років закінчилися потім колективізацією, переселенням, розкуркулюванням, переселенням активного селянства і взагалі активних громадян в Сибір, голодомором, сталінськими репресіями. І загалом, скільки мільйонів українців було знищено злочинним комуністичним режимом, який через внутрішній розбрат між проукраїнськими силами тоді, ну, ми бачимо просто це з історією. Зараз Росія не змінила. Хто вважає, що вона змінилася? Ні. Вона залишилася такою самою, яка є. Подивіться, просто там те, що робиться на російському телебаченні, які заклики вони дають. Це просто, ну, вже середньовіччя якесь. Але форма, вибачте, будь ласка, але з чим, навколо чого ми маємо об'єднатися зараз? Як? Навколо ідеї, як посилити країну, як зробити... Хоча б навколо цього, чому ні? Але при цьому форма, яка була запропонована, ну вибачте, але указ президента України номер 53-2022 про невідкладні заходи щодо консолідації українського суспільства. Ну, на жаль, канцелярська мова звучить саме так. Ну, ну не можна сказати суспільству, консолідуємося через мій указ. А яка різниця? Яка це назва? А велика різниця. Тому що потім це вилилося в те, що цей марафон, який ми сьогодні зранку першу частину дивилися, замість того, щоб по-чесному і відверто поговорити з народом, вилилося в панегірики Зеленському, його оточенням. Вони самовихвалялися, показували, які вони класні. А потім... Фіналом всього Зеленський один стоїть, з ансамблем співає гімн України. Ну так запроси тоді, якщо хочеш єднання, запроси тоді, якщо ти президент, лідерів всіх найбільших політичних сил, хоча б найбільших політичних сил. Запроси інших президентів попередніх років, хто залишився в Україні і хто не визнаний був як Янукович злочинцем. Запроси їх, зроби це для того, щоб люди побачили, що це об'єднання, а не соло імені одного президента і заради одного президента. Тому що це не єдне об'єднання, це піар-кампанія. Ну, подивимося, що зараз буде, тому що те, що я зараз почув від Шмигаля, так само. Ми пенсії підняли, олімпійців привітали, а тепер давайте ще і про єдність трошечки поговоримо. Я категорично проти, щоб це перетворювалося в совок, тому що інакше... Люди це не сприймають, вони нещирість, нечесність таку відчувають одразу. І тому краще нічого не робити, аніж от таким кондовим, совковим підходом просто фактично нівелювати саму ідею єдності.